Стосовно ситуації у Грузії, звичайно, що ми з вами здебільшого говорили про події в Україні на фронті, про вашу роботу в тому числі, але ми бачимо зараз в Грузії непрості дійсно часи настали, найбільші протести з 19-го року. Наразі, чи є у вас якийсь, можливо, фідбек від ваших колег, знайомих, яка там є ситуація, і оця зустріч, наскільки вона може повпливати на подальші події, на вашу думку? В Грузии, к сожалению, довольно сложная политическая ситуация, я бы сказал, политический кризис, только потому, что возглавляет грузинское правительство, так называемое грузинское правительство, ставленники из Кремля. Ситуация в последние дни довольно напряженная была. Люди вышли на улицы, и политики уже поняли, что это не политическая акция, можно было назвать это уже народным восстанием. Дело в том, что политическое правление Грузии пытается свернуть с демократического пути, пытаются внедрить откровенно русские законы, и практически это будет удар по демократии. Грузинский народ не дал этого сделать, Грузия вышла на улицы, Грузия смогла заставить политиков изменить решение по принятию закона. Но, к сожалению, этим дело не кончается, так как данное правительство может сделать, продвинуть опять тот же закон или любой другой закон, который противоречит демократическому пути и противоречит грузинской конституции. Это было нарушением конституции в первую очередь. А те, що зустрічався зараз Саліван із президенткою Грузії, вони говорили в тому числі про цей законопроект, вони обговорювали і майбутнє Грузії. От наскільки ви вважаєте, для влади нинішньої це є аргументами, і чи готові вони пожертвувати зараз майбутнім Грузії у Євросоюзі, у НАТО? Они, безусловно, готовы и уже практически пожертвовали будущим Грузии. Дело в том, что президент Грузии является таким же членом той пророссийской команды, как и все остальные представители, такие как премьер-министр и кабинет министров, и в общем правительство. В данном случае президента Грузии использовали для разрядки обстановки. Она сделала заявление, что она положит в это на принятие закона, и таким образом они пытались утихомирить общество. Я думаю, многие, которые сегодня представляют Грузию в Украине, не доверяют грузинскому правительству, не доверяют легитимности вообще этого правительства или президента Грузии. Так что говорить о том, что они как-то пытаются позаботиться в данном случае об интересах Грузии, я думаю, будет лишним. Они пытаются оправдаться перед правительством Соединенных Штатов практически за прокремлевскую политику. От те, що я, знаєте, чула від знайомих і неодноразово це у соцмережах, проходила інформація про те, що добровольці грузинські, які до нас приїжджають зараз, от воюють в складі вашого легіону, так, зараз і зі спільним нашим ворогом, що вони неодноразово стикалися із якимись проблемами, які створювала влада і для виїзду, я так розумію, є якийсь тиск всередині країни, так, тобто владі Грузії не подобається те, що грузини зараз їдуть, допомагають українцям боротися з нападом Росії. Ну, пик той ситуации приезда добровольцев из Грузии настал где-то полтора месяца назад в Грузии, когда представитель правительства и премьер-министр объявили, что они не объявили, а сказали в интервью, что они хотят отобрать гражданство у лиц, которые сегодня находятся в Украине и практически помогают стратегическому партнеру. Они хотели, в принципе, использовать закон и лишить гражданства, но, опять же, грузинское общество не дало это сделать. И они, так же, как вот в данной ситуации по закону об иноагентах, они просто замяли эту ситуацию. Давление довольно большое, в принципе, на каждого человека, который выезжает из Грузии, они понимают, что он едет в грузинский легион, или же заезжает обратно из Грузии на родину,
Я бы сказал, один из наших представителей был арестован как раз на протестных акциях против этого закона. Когда протестующие потребовали отзыва, то есть освобождения заключенных, которые были задержаны, освободили всех, кроме члена грузинского легиона. Его освободили позже, через несколько дней, когда прошел судебный процесс. Вот. Исходя даже из самого маленького такого факта, мы видим, что грузинское правительство нас боится, грузинское правительство пытается всячески теснить, и на протяжении 9 лет они этим занимались. И, конечно же, директива из Кремля остановить поток добровольцев из Грузии в Украину также был получен премьер-министром Грузии, и они пытались помешать этому процессу. Але ж при цьому ми бачили ті заяви, які навпаки, тобто Грузія зараз фактично з Україною ніби так хоче зайти і у Євросоюз, і у НАТО. Ну воно ніби якось декларуються одні заяви, а по факту поведінка зовсім інша. І ми бачимо, що ну явно тут якийсь є, ну я навіть не знаю, як це сказати. Тут чи брехня, чи що це може бути з боку влади грузинської зараз? Ну, назовемо його політичною ложью, що стало, в принципі, приємливим на бувшому совєтському пространстві. Політики завжди врут, і наше общество з цим не міряться. Конечно же, даже в Конституции Грузии прописан проевропейский путь Грузии, и этим законом, даже инициатива этого закона, правительство нарушило практически Конституцию Грузии. Конечно же, политики пытаются сейчас просто растянуть время своего политического бытия, потому был отозван этот закон, и они практически лгут на каждом шагу и лгут грузинскому обществу. А так, але при цьому, чи можемо ми зараз говорити, чи є у вас бачення, яка буде подальша доля і цих протестів, і також грузинського легіону, от виходячи зі ставлення влади до добровольців? Я уверен в тому, що протестні акції продовжаться, тому що ці протестні акції не були мотивовані ніким, ні політиками, ні опозиційним блоком, так називаємим, який так і не состоялся в Грузії. Протестные акции будут продолжаться. Я надеюсь, я уверен, что люди не простят то, что сегодня творит грузинское правительство. И эти единственный логический выход – это досрочные выборы и переизбрание политического управления Грузии. Потому что в другом случае Грузия практически пропала из западных сателлитов, о Грузии уже в принципе не говорят. И очевидно, что Грузия, качество демократии в Грузии упало. На вашу думку, чи є зараз у Росії ресурс, можливості запобігти, скажімо так, планам грузинського народу? Бо я бачу, що людей не влаштовує зараз дійсно влада, і люди хочуть перевиборів, люди хочуть оновити уряд, хочуть оновити парламент, але ну, ми ж бачимо, як Росія зараз береться за дестабілізаційні такі заходи в різних країнах. Чи можуть вони зараз якось допомогти чинній владі втриматися у кріслах? На вашу думку. Я уверен, что они будут просить помощи у России в конечном итоге, когда у них будет безвыходное положение. Я даже в этом уверен. Дело в том, что грузинское общество не мерится с тем, что сегодня творит грузинское правительство. Это видят и кремлевские кураторы грузинского правительства. И мы сами слышали таких кремлевских пропагандистов в последнее время после событий в Грузии, которые уже начали говорить о том, что Грузию надо бомбить. Кремлевские пропагандисты всегда озвучивают мнение Кремля и правительства России. Так что, к сожалению, мы можем увидеть еще одну агрессию против Грузии. Тобто зараз люди готові і до такого повороту подій, але не відступляться від своїх вимог. Я уверен, що грузинське общество ні за що не здасть свої позиції, і воно буде добиватися свого, буде добиватися демократії в Грузії, і буде добиватися того, за що положили на протяжении останніх 30 років дуже багато поколінь грузинських патріотів.
Так, зрозуміло. Ну і знову ж таки не можуть ніяк рашисти зрозуміти, що людей вільних цим дійсно їхніми цими бомбами не залякати. До речі, ще одну тему хотілося б з вами коротко зачепити. На вечорі змішаних єдиноборств у Лас-Вегасі головною подією стала впевнена перемога грузина Мераба Двалішвілі над росіянином Петром Яном. Після бою боксер заявив, що для нього було дуже важливо перемогти спортсмена з РФ через російську агресію проти України та Грузії. Далі слухаємо пряму мову і про це також поговоримо. У нас є дуже багато проблем інших, але головна проблема в тому, що Росія не хоче дружити з іншими країнами. Вона не хоче дружити з моєю Грузією, вона не хоче дружити з Україною, з будь-якою європейською країною. Ми всі друзі, ми всі підтримуємо один одного. Ми друзі з Штатами, але Росія хоче все підігнати під себе. Через те, що ми сусіди, вони говорять нам, якщо ти хочеш піти в НАТО, якщо ти хочеш піти в Європейський Союз, ми тебе вб'ємо. Ми скинемо бомби на твою країну. Але годі, ми вільні люди, ми інша країна. Грузія, як і інші країни, мають свою історію, свої традиції, свій алфавіт, свою мову. Так, ну, по-перше, вкотре хочу подякувати грузинському народу за підтримку України. По-друге, на жаль, я так розумію, що ще російські якісь спортсмени мають змогу брати участь у змаганнях. Бачимо, що є вони там. Ну, загалом, як сприйняли цю заяву в Грузії, як сприйняли цю перемогу? Я сьогодні являюсь президентом Федерації, Національної Федерації Смішаних Єдиноборств Грузії. В принципе, Мераб был одним из наших спортсменов. Он участник войны 2008 года, он служил в спецназе. И он прекрасно понимает через свою, скажем так, военную деятельность, что творила Россия в Грузии в 2008 году. Он очень ангажирован в процессе поддержки Украины и всегда пытается показать ту помощь, которую он может оказать сегодня Украине, хотя бы на спортивном ринге. Грузия, конечно же, восприняла то, что сделал Мераб, с большим позитивом. Для Грузии также очень важно было услышать первые слова «Слава Украине». Грузинскому обществу было очень нужно это услышать. И этот человек сделал то, что сделал бы патриот Грузии. И, конечно же, это поддержка грузинского общества в Украине. И я уверен, еще много спортсменов грузинских, которые сегодня находятся в Соединенных Штатах или являются легионерами в разных странах, они поддерживают Украину. И, кстати, мы хотели послать флаг грузинского легиона, просто не успели это сделать до боя, чтобы он смог поднять этот флаг при бою в Соединенных Штатах. А так, зрозуміло. Дуже вам дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас вже відпускати. Безмежна подяка за вашу підтримку і за все, що ви робите. Мамука Мамулашвілі, нагадаю, засновник і командир грузинського легіону до нас долучився.